będziemy prowadzić tę akcję jak nam zручniejsze, a na jak nie uczniowie. To od samego początku tutaj jego... Nie, my подивилися, що там нам просто не залишили місця фізично. Туди, поки ми пройдемо, там, ну, там такий вузенький коридор, там фізично неможливо поміститися. Тому, ну, да, тому ми вирішили зробити як нам зручніше, а на як зручніше поліції. Ну, таке поки що рішення. Нас, тобто будемо проводити тут. До сьогоднішнього акцію ви з компанією? Знаєте, я прийшов завжди, так, з особистим ставленням до булочки. Дуже, знаєте, у булочки проблема. Він не знає, куди йому запхати тепло. Юриста. Єрмак мовчить, монобільшість мовчить, Разумков мовчить. Може, ми чекаємо, булочка вийде і запитає у нас, куди запхнути диплом юриста.